Привіт усім! Хочу вам показати теплий практичний комбінезон від бренду George. Він підходить для холодної осені та зими. Зверху вологостійкий та вітронепродувний ось такий матеріал. Прорізні кишеньки на кнопочки по боках. Також у нас є вшиті трикотажні манжетики з відворотиками. Це дуже зручно та практично. А також в розмірі до 12 місяців у нас йдуть закриті стопи, а далі йдуть уже відкриті стопи на гумках. Ось такий вигляд комбінезончик має ззаду, дуже приємний матеріал, комфортно розчіпається на замок, захистом шиї від прищіпань. Всередині до попи у нас іде м'яка підкладка шерпи, а далі поліестерево. Додатково є ще силіконовий наповнювач, тому комбінезон справді теплий. Капюшон також іде з шерпою і оздоблений дуже приємним штучним хутром. І хутро, і капюшон ідуть суцільні разом з виробом і не відщіпаються. Тепло, стильно і практично. Можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути в таблиці реальних замірів, аби вдало обрати розмір. А я бажаю вдалого шопінгу!